Суд у Борисполі завершує розгляд клопотання прокуратури про обрання запобіжного заходу Олегу Ляшку. Судді наразі перебувають у нарадчій кімнаті. Колишнього народного депутата прокуратура просить взяти під варту. Ляшка звинувачують у побитті нардепа Андрія Геруса. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 4 до 7 років. Нагадаю, інцидент трапився 6 листопада в залі офіційної делегації ВІП-терміналу аеропорту Бориспіль. Олег Ляшко поштовхався із нардепом від «Слуги народу» Андрієм Герусом. Головний радикал закидав «Слузі народу», що той не за свої гроші перебуває у ВІП-терміналі, і те, що за його сприяння Україна почала закупівлю електроенергії у Росії. Герус у відповідь звинуватив Ляшка у відстоюванні інтересів Рената Ахметова. Заяву про бійку до правоохоронних органів подала Служба авіаційної безпеки. На суді Олег Ляшко заявив, що вважає справу проти себе замовною. Вважаю, що справа фальсифікована. Те, що зараз відбувається, це вчинення фактично злочину. Коли по прямій команді генпрокурора Рябошапки проти мене порушили кримінальну справу, фальсифікують. Матеріали, які надані, підтверджують фальсифікації. Причини фальсифікації – спроба влади перешкодити нашій діяльності, як лідера опозиційної партії, нашій боротьбі. Підставою для порушення справи начебто стало те, що я завдав тілесних ушкоджень Герусу. Ніяких ушкоджень я не задавав, кожен може це переконатися у тому, коли подивиться те відео.